Що ж, День захисту дітей, ми маємо ось такі наслідки вторгнення Російської Федерації, абсолютно невиправдана, неспровокована війна РФ проти України. Діти навчаються в підвалах, діти сидять у бомбосховищах. Якщо говорити про великі міста, куди війна фізично, себто ногами і руками російських військовослужбовців не дійшла, то у містах, які були тимчасово окуповані, містах, населених пунктах, які були звільнені, діти фактично місяцями сиділи в підвалах і виходили на двір лише подихати повітрям, побачити сонце. Я був у цих підвалах, і це надзвичайно страшно. Підвали Харківщини, підвали інших регіонів, де окупованих. Це неможливо ні описати, ні пояснити. Як ми будемо віддячувати цим дітям за те, що вони пережили це все? Яку інфраструктуру ми маємо в майбутньому для них створити, для того, аби вони, ну якщо не забули, то принаймні оговталися від цієї війни? І якось повернулися до звичного свого дитячого життя, до дитинства? Це буде питання не тільки дітей в дійсності, хоча був такий термін «діти війни». Ми думали, що це стосувалося тільки Другої світової війни. Було таке навіть юридичне визначення, і окремо пенсії призначалися, якраз ті, що стосувалися дітей. Знаєте, це в дійсності велике питання, яке зараз тільки починають про це говорити, тому що і питання дітей, які отримали травму на все життя, і питання психологічної реабілітації військових, які повертаються із синдромами. І, знаєте, у мене в сім'ї мої близькі, які були під обстрілами, вони до сих пір панічно бояться тривоги. І лікарі так і кажуть, це синдром, це вже ти нікуди від цього не дінешся. Тому, звичайно, коли ми говоримо, тут навіть не питання створення структури, не питання створення нової економіки, нової країни, а велике питання реабілітації країни. Ми всі з вами ходимо із посттравматичним синдромом. У нас усіх звучить тривога в ухах. Якщо на вулиці щось гучно трапилося, ми біжимо, дивимося до вікна. Так? Коли оголошують... Або в коридор. Або в коридор. Да? Тобто це стосується всіх нас. І от ми проводили недавно таку цікаву дискусію з фахівцями. Ну, нас чекає велика соціально-психологічна реабілітація. Якою вона може бути? Тут є різні варіанти, починаючи від того, що кожна людина після війни повинна знайти себе. Проблеми починаються тоді, коли людина себе не може знайти. А коли фронтовик себе не може знайти, він починає пити, вживати наркотики, і починаються проблеми. Розумієте? Тобто перше – це, звичайно, соціальна реабілітація людини. Соціально знайти своє місце і займатися тим, чим, де людина може почувати себе комфортно, отримувати як моральне задоволення, так і матеріальне задоволення. А це, безумовно, нова економіка. Ми знову повертаємося. Як кажуть, є базис і надбудова, так? Угу. Є базис – це матеріальне виробництво, і є надбудова – це те, що стосується вже ідеології, наших з вами поглядів, психології і всього іншого. Тому, в будь-якому випадку, треба буде пропонувати нові програми. І зараз вже такі програми починають пропонувати. Ну, вони поки що на такому зародковому рівні. Але це буде наша з вами спільна робота. Ми будемо працювати. Психологічна реабілітація населення України. Кожен повинен підтримувати один одного, як може і щосили. Ми хотіли поділитися з вами однією світлиною, яка була знята сьогодні кореспондентом, фотокореспондентом НВ Сергієм Окунєвим. Цю світлину зняли в одному із дворів, де були постраждалі і, на жаль, загинули. Це світлина чоловіка, який спершу декілька годин сидів навпочіпки, аж поки йому не принесли стілець. Це під шаром цієї фольги, під ковдрою так званою, тіло його 9-річної онуки, яку вбила російська ракета. І цей біль описати, певно, що неможливо, і неможливо усвідомити, що переживає людина, яка втрачає найдорожчих. Ця світлина зачепила мене, тому що мій дідусь, він завжди сидів навпочіпки, і
міг сидіти так годинами, перебираючи картопельку, обирав найдрібнішу картопельку, тому що у нас було багато, цілий гурт онуків. І він перебирав найдрібнішу картоплю, чистив її годинами для того, щоб ми її поїли, бо ми дуже любили цю маленьку картоплю. І, на жаль, мого дідуся вже немає. І я не можу собі уявити навіть, якого болю і страждань він зазнав, якби з нами щось трапилося. Якби це було тоді, або якби він дожив до сьогоднішніх днів і все це побачив на власні очі. Це фото дня, який страшний день, така страшна і світлина цього дня. Тому хочу висловити свої співчуття усім українцям. В першу чергу тим, хто втратив своїх найрідніших і найближчих. Це дітей, це батьків, це бабусів, дідусів і найрідніших людей. Так, були також сьогодні світлини і інших родичів загиблих. От, зокрема, була світлина, де матір прибігла зі сльозами, дивилася на тіло своєї загиблої доньки, також в Києві, в Деснянському районі, де сталися обстріли. І можна лише уявити, який біль, яку жахливу втрату переживають зараз українці внаслідок російської агресії. Так, і певно, що, пане Михайло, ми мали з вами говорити трохи більше про гроші, але така тема, ви знаєте, чи не відчувається вам, що люди у великих містах, зокрема в Києві, до ось цих травневих обстрілів трохи призабулися, що і в країні йде війна. І зараз ось ці масовані атаки, вони нагадали і витворили більшу частину населення цих міст, які все-таки згадали, що йде війна. А тут з населенням Києва цікава ситуація. Коли ви подивитесь на номери машин, начебто кількість жителів і кількість машин повернулася до довоєнного, так? І останні пару місяців буквально, ну, ти фізично відчуваєш, що коли вранці їдеш на роботу, то напруженість трафіку така, яка була майже до війни. Але коли подивитися на ці номери, от мені один колега каже, а ти зверни увагу, там хто харківські, запоріжські, дніпровські, да? Тобто ті, які переїхали із тих районів, де йде війна, з півдня багато, херсонських номерів багато, менше миколаївських. Десь є психологія людини. Людина хоче забувати погане. Людина хоче пробувати, знаєте, поставити собі отак от, це мене не стосується, там десь так тривога. Працює психіка. Це психіка. Так працює психіка, це яка хоче людей просто захиститись. Людей не можна за це засуджувати, да? Психіка таким чином захищається. Людина хоче хоча б на годину, на дві відключитися. Це десь там, воно мене не стосується, в мене все добре. Тому людина і купує новий одяг, хоча, може, завтра буде ні за що купити продукти, але хочеться купити зараз, відчути себе, що в тебе все добре. Тут і зараз жити. Тут і зараз, так. Да. Ми до певної міри стали, от ви правильно, Олександра, підмітили, стали більше жити тут і зараз. Я, чесно кажучи, інколи теж своїм колегам кажу, що ви відкладаєте? Прилетить завтра ракета і так воно і залишиться. Да? Ми сміємося, ми жартуємо, але десь до півної міри у цьому є резон. Тому я б не сказав, що люди розслабилися, люди просто попробували виключити війну. Але війна, така наполеглива тітка, яка постукала і сказала, ні-ні-ні, я тут, я нікуди не ділася. І знову-таки, що робити для того, щоб вона стукала менше? Тільки перемагати. Але от я дивився цю світлину і ті слова, які ви говорили. Знаєте, не можна домовлятися із країною, де відкривають, відкроковують шампанське, щоб випити за вбитих дітей в Україні. Тобто люди, які це роблять і про це говорять публічно, отримують від цього задоволення, це хвора нація. Люди, які радіють від того, що вони несуть горе. І горе навіть не військовому, а горе батькам і горе дітям. Тому ми просто приречені перемогти, бо по-другому у нас нічого не буде. Так, іншого шансу ні вижити, ні нормально жити у нас точно немає. Ми долучимо до нашого ефіру Оксану Філіпішину, заступницю керівника аналітичного відділу Української гельсінської спілки із прав людини, аби докладніше трохи поспілкуватися про те, що відбулося сьогодні в столиці, зокрема. Пані Оксано, добрий день. Добрий день, якщо він добрий. Так. Ну, окрім того, що росіяни обстрілюють Київ і інші міста, області, регіони України ледь не щодня, сьогодні велика частина людей не змогли потрапити у сховище
І певно, що нам, як медіа, треба розбиратися і пояснити суспільству, хто в цьому винен, якщо можновладці не можуть дати відповідь на це запитання одразу. Хто повинен понести відповідальність? Чи ми маємо почекати, поки будуть якісь, чи будуть вони розбиратися у цьому в правовому колі? Чи як це має відбуватися? Що казати родичам загиблих? Ну, ви знаєте, дійсно, сьогодні набуло такого значного суспільного резонансу ця подія, пов'язана із загибеллю і дитини, і дорослих людей, пораненням наших людей. І, власне кажучи, я теж уважно, як і ви, спостерігаю за тими подіями, які відбуваються. З одного боку, повідомляють про відповідальність, яку має нести військова адміністрація. З іншого боку, повідомляють про начебто обшуки в Київській державній адміністрації. Хтось вже голосує за відставку мера, хтось позивається до президента з вимогою відсторонити і від виконання обов'язків і відправити відставку очільників. Звісно, це ті реакції на подію, за якими ми спостерігаємо, але все ж таки я впевнена в тому, що ми маємо залишатися людьми, які живуть, намагаються жити, живуть і повинні жити в правовій державі. Кожній події має бути надана юридична правова оцінка, і слідчі органи мають розбиратися. Ну, ви знаєте, питання політичної відставки – це питання честі для кожної відповідальної особи. Якщо тиждень тому очільник військової адміністрації видає інформацію киянам, що всі бомбосховища є відкритими, доступними до людей, а через тиждень люди не можуть потрапити до цього бомбосховища і наступає загибель, то це питання, як на мене, честі для тих генералів, які очолюють військові адміністрації, не чекаючи прийняття рішень з боку президента, з боку правоохоронних органів і так далі. Ну, кожній людині тут вирішувати самостійно, але юридичну оцінку все ж таки мають надавати слідчі, тому що є документи, які регулюють діяльність, в тому числі і бомбосховищ. Є люди, які підписувалися під своїми посадовими обов'язками за безпосередню точку, скажімо так, входження людей за ці пункти. І, власне кажучи, які б і зобов'язані були забезпечувати доступ. Тому що, вочевидь, ти президента не приставиш, чи очільника військової адміністрації, чи то мера міста до кожного бомбосховища. Люди мають це розуміти. Кожен має бути відповідальним на своєму місці. Пані Оксано, сьогодні 1 червня – День захисту дітей. І от нещодавно вийшов звіт ОБСЄ про те, як Росія примусово переміщує українських дітей, фактично депортує їх до Російської Федерації. От вони використовують три основні сценарії за звітом ОБСЄ. Перший – це так звана евакуація з міркувань безпеки, в лапках, звичайно, вглиб контрольованих Росією областей. Другий сценарій – це передавання українських дітей на всиновлення чи взяття під опіку російськими сім'ями. І третій, наймасовіший, як зазначає ОБСЄ, це коли дітей відправляють нібито на тимчасове оздоровлення в табори Криму або Краснодарського краю. Там от фігурують різні міста Росії. Як ви вважаєте, взагалі, чи реально протидіяти таким сценаріям і повертати українських дітей сюди додому, якщо Росія їх отак от, ну, фактично краде і просто ховає їх по всій своїй великій території? Ви абсолютно правильно, на мій погляд, застосували термін «краде», «викрадання дітей». Під різними приводами це відбувається. І, ну, давайте все ж таки поговоримо про причини, чи можна впливати на цю ситуацію і як повертати дітей, тому що це два різних процеси. Ну, впливати на ситуацію надзвичайно складно, тому що діти переміщуються з окупованих територій, там, де українська влада не має важелі впливу на таке переміщення. Я хочу нагадати, що у нас розірвані дипломатичні зносини
з Російською Федерацією абсолютно правильно, абсолютно об'єктивно, тому що було б нелогічно і абсурдним продовжувати підтримувати такі стосунки з країною, яка на нас напала. Тому можливості комунікувати офіційно на рівні державних органів немає. Натомість Російська Федерація зі свого боку дуже зухвало порушує свої зобов'язання за міжнародним гуманітарним правом, а саме мова йде про захист цивільного населення під час війни. Це 4-та Женевська конвенція, коли України-окупанта є обов'язок повідомляти державу походження цивільного населення про всі його переміщення. Куди перемістили, чому перемістили. Це переміщення має бути тимчасовим за нормами гуманітарного права, виключно на період, коли є небезпека, у разі, якщо вони потребують саме евакуації через обстріли. Не йдеться про право Росії переміщувати вглиб території, а ми знаємо, що таке переміщення відбувається, опубліковані мапи. Вони змінюються, ці мапи, де знаходяться наші діти. Я навіть нещодавно ознайомлювалася зі свідченнями керівників закладів в Ямало-Ненецькому автономному окрузі Російської Федерації, як в них розміщені там в інтернатних закладах наші діти, як вони себе поводять, які складнощі з ними виникають і так далі. Стосовно впливу на повернення, чи є такі механізми, да, вони є. На превеликий жаль, вони сьогодні не застосовуються. Це якось через міжнародних посередників треба робити? Через якісь інші держави? Іншого шляху немає. От хто би сьогодні що не говорив, іншого шляху немає. Ну, на рівні дипломатів двох сторін немає шляху, у нас розірвані стосунки. На рівні міжнародних організацій Росія виключена вже майже з усіх міжнародних організацій. Цей шлях, ну давайте будемо відвертими, закритий. Да? Чи може бути Польща посередником в перемовинах у поверненні дітей? Вочевидь, що не може, тому що Російська Федерація погрожує і Польщі, і іншим країнам Європейського Союзу, і в нападі, і в знищенні, і так далі. Да? Дійсно, треба шукати державу-посередника. Я багато вже на різних площадках говорю про те, що я мало вірю в ефективність ЮНІСЕФ, дай Боже. Це організація, яка згадана в конвенції про права дитини, як та, що моніторить ситуацію з правами дитини в країнах-членкинях, а Російська Федерація понад 10 років тому вигнала ЮНІСЕФ зі своєї території, бо Путін заявив, що в Росії достатньо захищені права дітей і ЮНІСЕФ їм не потрібні. Росія відмовилась минулого року звітувати перед комітетом ООН про ситуацію з правами дітей в своїх державах. Просто не хочемо і все. Тому важелі впливу – це виключно посередницька якась країна, яка має вплив на російського диктатора і на Росію як державу. Що, пані Оксано, ми вам дякуємо за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення. Висновок можемо зробити такий, якщо немає прав, то нема чого і захищати, нема про що звітувати в Російській Федерації. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Оксана Філіпішина, заступниця керівника аналітичного відділу Української гельсінської спілки з прав людини. Ми хотіли показати вам одну... можна це назвати цікаву статистику. Зараз попросимо наших редакторів показати, скільки ракет і дронів запустили росіяни у травні по Україні. Це вражає. 185 ракет було запущено по Україні та 381 дрон. Із них знищено 154 ракети і 342 дрони. Ми бачимо, по дронам майже 100% знищення. Що переважно більше всього ми знищуємо, але разом з тим існує така вбивча річ, як уламки. Вони все одно падають, важко передбачити, де цей уламок впаде, куди приземлиться. Тому вкотре вас просимо не нехтувати сигналами повітряної тривоги і слідувати в укриття, або принаймні ховатися за двома стінами. Після сьогоднішнього випадку ми навіть не знаємо, що буде безпечніше. Але менше з тим будемо рухатися далі. Ось про що. Росія знову заблокувала роботу Чорноморської зернової ініціативи. Цього разу агресор зупинив реєстрацію вхідного флоту до усіх морських портів України, які задіяні в угоді. Про це повідомило Міністерство розвитку громад, території та інфраструктури України. За останні два дні окупанти погодилися проінспектувати лише одне судно на вхід до порту Чорноморськ. Які збитки від простою кораблів у чергах зернового коридору та що передувало при зупиненню дії зернової угоди, читайте на сайті Ukraine World News.
Пане Михайле, була така цифра, що за час дії зернового коридору, здається, минулого року, ми отримали щось близько 20 мільярдів доларів. Тобто це, в принципі, непогана сума, як для нашої країни, яка зараз воює і не має багато джерел надходження до бюджету. Вони просто відсутні, тому що дивіться, не працює економіка. Що таке для бюджету України? Вчора пройшла інформація про те, що Сполучені Штати надали черговий грант 1,2 мільярда, тобто 1,2 мільярда на гуманітарні потреби. Ну, таке формулювання гуманітарні потреби – це пенсіонери, лікарі, вчителі, культпрацівники, всі бюджетна сфера отримає заробітну плату. Тому, коли бабуся дякує в черговий раз Юлії Тимошенко або ще комусь, так, я розказую, що ви дякуєте не Юлії Тимошенко, яку ви любите. Пане Михайло, це ви згадали, я вже й забув. Ну, ви забули, а бабусі ще пам'ятають. Ви дякуєте діду Байдену за те, що він видав гроші, бо ви українську пенсію отримали за рахунок американських платників податку. Тобто те, що ви назвали, це, по суті, річний бюджет утримання соціальної сфери. Але велика дяка нашим союзникам, що вони взяли на себе утримання соціальної сфери, в результаті ці гроші, які ми заробляємо, можуть йти на оборону. Тобто, фактично, гроші навіть від цих зернових надходжень, вони йдуть виключно на війну? Ні, ну так не можна казати виключно на війну. Вони йдуть в бюджет? Ні. А куди ж вони йдуть? Чиї це гроші? Чиї це гроші? А де гроші? Просто зараз же в нас бюджет в основному фінансує саме військові витрати. Бюджет фінансується не за рахунок продажі товару, а за рахунок сплати податків при продажі товару. А у нас на 85, уже зараз майже на 90% приватна економіка. Тобто те, що, з чого бюджет будується, це якраз із тих податків, які сплачують. Просто зерновий коридор – це великий такий ланцюг технологічний. Тобто це фермер, який взяв кредит, який посіяв, я умовно кажу, виробник, який зібрав, який зберігав, тепер він продав, отримали гроші, і по всьому ланцюжку прийшли розрахунки. І на кожному етапі заплатилися податки. В результаті ми з вами сидимо, бо заплатили світло, заплатили тепло, заплатили можливість інтернет і пішло-поїхало. Я утрирую, але щоб ви просто розуміли. Зерновий коридор дав можливості для експорту. Експорт привів до чого? Що прийшла валюта. Прийшла валюта, значить, Національний банк тримає курс. Якщо він тримає курс, немає такої інфляції. Якщо немає такої інфляції, то на вашу зарплату ви можете купити теж шматок м'яса, чи теж плаття, яке ви намітили півроку назад, а за цей час вартість його виросла тільки на 1,5%, а не на 15. Бо як вона виросте на 15, ви прийдете до свого менеджера і скажете, не вистачає, додай мені заробітну плату. Ну, я знову таки примітивно, щоб вам було зрозуміло. А як оподатковується експорт нашого збіжжя? Ні, у нас, дивіться, у нас немає такого, як, скажімо, у світі, нам вже відкрили і немає, ми ж отримуємо податки за рахунок того, що вони сюди повертаються. Я ж про це говорю. Там трошки інша ситуація. Для нас важливо, розумієте, експорт – це вже як завершення великого технологічного ланцюжка. Тому що фермер, який виростив зерно і не може його нікуди продати, це зерно згниє, або він повинен його згодувати. Якщо у нього немає великого м'ясокомбіната, то йому згодувати нікуди. Його або треба переробити на муку і продати на хліб, або десь що з ним зробити. Якщо він його не продав, воно згнило, йому на наступний рік ні за що сіяти знову, вирощувати і далі працювати. Він банкрот. Якщо він банкрот, то він, його родина і ті люди, які в нього працювали, не отримують нічого. Що вони будуть? Вони прийдуть до держави, Державну службу зайнятості, зареєструються і скажуть, поможи. Так. Зернова угода. Ну, по-перше, чи можна називати це, як ми це поки що називаємо, чи варто називати це призупиненням зернової угоди, чи зривом тимчасовим зернової угоди, по-перше. А по-друге, вибори президента у Туреччині. Обрали Ердогана. Путін відмовився, спершу мав приїздити, потім чомусь передумав приїздити на інаугурацію Ердогана. Росія продовжує обстрілювати Україну і
блокує українські судна, блокує українське зерно. Як це все корелюється і як на це повинні впливати наші партнери? Наші партнери впливають завдяки хорошій підтримці наших зовнішніх друзів, бо якби їх не було, якби не активна роль Туреччини, давайте називати речі своїми іменами, цього б нічого не було. ООН показав свою повну безпорадність. Да, він як красива, ну, переговорна кімната, можна так назвати. Да? Але рішення в цій переговорній кімнаті приймали зовсім інші люди. Та ж сама Туреччина, Сполучені Штати, та ж сама Великобританія, яка запропонувала супроводжувати англійськими есмінцями у Чорному морі кораблі із зерном. Тому він взагалі, росіяни з першого дня блокують. Це, знаєте, Олександра, як нелюбима невістка у свекрухи. Діватися нікуди, бо вже він привів. Але не люблю я її і все. І що б вона не зробила, це не так. Я на такому побутовому рівні, щоб було зрозуміло. Угу. Тому, коли кажуть, чергова заблукала, я коли спілкуюся із колегами в інфраструктурі, вони мені кажуть, це постійний процес. Це постійно щось росіяни придумують. Вони в дійсності мають свої стратегічні цілі. Вони це блокують для того, щоб спробувати залізти на наші ринки, бо ми конкуренти на ринку зернових, і вони, ми великі в світі експортери. А вони вирішують свої стратегічні питання, це зняття санкцій із їхніх підприємств, Россельхозбанк, який. Вони тиснуть весь цей час з першого дня існування зернового коридора відкрити аміакопровод Тольятті-Одеса. І зараз знову він стоїть на порядку денному. Тобто вони хочуть оцю зернову угоду використати, як вони це дуже добре вміють, як елемент шантажу. Так, тільки так. Всього світу, України, так. Туреччини, ООН. І вирішити свої питання, перш за все, економічні. І, в принципі, їм все одно, що існує зернова угода, і вони не отримують від неї преференції, не пропускають їхній аміак і так далі. Що зернової угоди не існує, і так само ніхто нічого у них не купує. Ну, тут уже починається велика геополітика. Тут торг починається. Тут уже геополітика. Ви розумієте, турки, з одної сторони, ну, чимось, знаєте, як кажу за Ердогана, у Путіна є нав'язлива ідея Радянський Союз-2, а у Ердогана велика Туреччина. Так? Фантомні болі колишньої імперії це називається. Начебто вже й пройшло скільки більше 100 років після того, як розвалилася Турецька імперія і виникла світська Туреччина. Але пан Тюркський такий настрій, це так називається, вони в Ердогана є. Він розуміє, що повернути назад, скажімо, Ліван, Сирію, Єгипет на сьогоднішній день неможливо, коли Чорне море це взагалі було внутрішнім морем Турецької імперії. Східна половина Середземномор'я теж була внутрішніми морями Турецької імперії. Але в нього є бачення, що вона повинна бути регіональний лідер, наприклад, Південної Європи чи Середнього Сходу. А хтось заперечує? Заперечує. Хто? А як хто? У них є Іран, який бачить себе, є Ізраїль, є Греція, з якою із часів першого дня незалежності дуже непрості відносини турки і греки. Є ті ж самі росіяни, які претендують на лідерство, претендували до війни у Чорному морі, так? Ну, дивіться, стосовно росіян, то тут очевидно, що у них перспектив уже ніяких. У Греції, ну, принаймні, на найближчі кілька десятків років теж. А чого ви так скептично? Ну, тому що, у них своя була криза, вони просили вони дуже багато грошей від своєї кризи Європейського Союзу. Вони постійно живуть у кризі, але добре. Але знаєте, як колись років десь 10 назад, я пам'ятаю, ми були в Німеччині, і нам німці жалілися, були офіційні переговори, потім уже вечеря така, прийом, і вони теж, ви знаєте, у нас теж криза, ми кажемо, так у вас все так добре. А вони кажуть, у нас криза, але на високому рівні. Тобто у нас теж проблеми, але проблеми, як там кажуть, комусь там суп ріденькась, а у когось каміння. Мені видається, що із того списку, що ви зазначили, єдиним конкурентом теоретично може бути Ізраїль, але точно не Іран під санкційно. Ні. А у них дуже непрості відносини. Там є економічні, є ще релігійні. Мусульмани, суніти і шиїти. Чого воюють, коли задають питання, яка причина війни між Іраном і Іраком була, да?
Та ніякої економічно не були. Були сунніти, шиїти. Так, це була суто війна на релігійній. І це дуже великий якраз релігійний. Той же самий Ліван, який до громадянської війни 70-х років називався Східною Швейцарією, тому що благодатний клімат, де можна було кататися на лижах, спуститися вниз і покупатися в морі. Де комфортне життя, комфортний бізнес, банки, в результаті релігійних суперечок, уже останні 50 років просто-напросто перетворився у проблему території. Тому, повертаючись, будуть проблеми, коридор буде, будуть росіяни блокувати по можливості. Ми з допомогою наших союзників будемо це вирішувати. Тому виникає наступне питання – це розширення інших, це розширення залізницею. Це побудова нових переходів, тут зараз чим активно займаються. Це інфраструктура в Балтійських портах, які теж виявилися не готові. Це виважена політика наша із з ЄС по агропитанням. Щоб не виходило так, коли барига український, барига польський вирішили заробити, а мав проблеми президент Польщі, президент України і генеральний секретар ЄС. Це точніше, цю ситуацію ще ніхто не описував, пане Михайло. Це дуже точний опис цієї ситуації. Так, а ми будемо ще і далі говорити про певні проблеми, з якими стикається бізнес. Верховна Рада України ухвалила за основу урядовий законопроєкт, який повертає звичну систему оподаткування для фізичних осіб-підприємців та проведення податкових перевірок. Зокрема, для ФОПів скасовують право бути платниками єдиного податку третьої групи на 2% від доходів. Також законопроєкт відновлює єдиний податок для фізичних осіб-підприємців першої і другої груп. Крім того, депутати пропонують повернути контроль за використанням реєстраторів розрахункових операцій у галузях торгівлі, громадського харчування та послуг. В уряді кажуть, це дасть змогу додатково залучити до цьогорічних бюджетів приблизно 10 мільярдів гривень. Нагадаю, що після повномасштабного вторгнення Кабмін запровадив низку податкових пільг для малого та середнього бізнесу. Пане Михайле, от ці 10 мільярдів, на які розраховують ті, хто ухвалюють цей законопроєкт, я так порахувала, що це приблизно 300 мільйонів доларів. З огляду на те, скільки нам дають допомоги, можливо, було б краще якось виокремити ці гроші і не чіпати ось цю пільгову систему, як ви вважаєте? Ну, щоб просто Олександра, бізнесу було легше дихати під час війни. У вас трошки такий, я б сказав би, схематичний погляд на цю речі. В дійсності ціна питання не 300 мільйонів доларів і не 10 мільярдів гривень. Ціна питання 900 мільйонів доларів. Допомоги? Не допомоги, а наступний транш МВФ. Коли ми підписували співробітництво з МВФ, ми брали на себе зобов'язання. Тому от вчора в мене на одному радіо був в ефірі, ваші журналісти кажуть, ну як же так, що ж робити? Я кажу, що робити? Виконувати. Взяли на себе зобов'язання, треба виконувати. Перше, ціна питання в дійсності 900 мільйонів доларів. І треба розуміти, що наступні гроші, якщо ми не виконаємо зобов'язання, теж ніхто не дасть. Фактично не 900 мільйонів, а 14 мільярдів. Так, 15 навіть. Навіть 15 мільярдів. Тому це перше. Друге, давайте повернемося до всередині наших питань. Є два аспекти. Скажімо, перше, на початку війни, рік назад, уряд і Верховна Рада приймала багато рішень, я їх називаю, вони були трошки емоційні, менш економічні. Так? Коли, пам'ятаєте, зовсім звільняли всіх від сплати податків. Потім через 3 місяці кинулися, що поспішили. Ну, зрозуміло, ніхто не розумів, яка буде ситуація, ніхто не розумів, як рухатися далі і взагалі, що нас чекає. В тому числі була оця ідея перевести на 2%. А спрацювала вона чи не спрацювала? Ну, от ми в Українській Раді Бізнесу аналізували. Я не скажу, що вона здобула масовий характер. Десь так наводить мені Олег Гетьман, наш головний аналітик, про те, що ще 300 зареєстрованих у цій групі ФОПів цим скористалося порядка 30 тисяч. Тобто не така велика кількість. То 10%? Десь так. А інші платили, як зазвичай? Так. Питання навіть в іншому. Значить, люди можуть питання платити. В іншому, що там третя група скористалася теж такі. Аудитори. Юристи, далеко не самі бідні люди, для яких, грубо кажучи, 200, чи, ну, різниця 5% і 2%, да, 3%. Для яких різниця там 3-5 тисяч гривень не є життєво просто такою важливою, що завтра він збанкрутіє. Тобто по-третє, не ті, хто умовно там на ринку десь працює. По-третє, так. Дивіться,
Я люблю цитувати Ксенію Михайлівну Ляпіну, одного із кращих фахівців з проблем мікро- і малого бізнесу. Вона завжди любила так говорити. Давайте не дивитися на малий мікробізнес, на ФОПи, не як фіскальної точки зору, а соціальної. Якщо по простому, то ФОПи, мікробізнес, малий бізнес, самозайнятість населення, їхня функція не наповнювати бюджет. Їхня функція – дати можливість людині заробити і реалізувати себе. От коли вам набридне бути журналістом, тепер же є це модна течія. Кидаю місто і їду в село. Їдете до бабусі і кажете, я тепер тут буду жити. Або навколо Києва 150-200 кілометрів можна купити за символічні гроші сільську хату з городом, ставко, город повинен бути до ставка, з садочком, і вирощуйте, живіть. Як у вас буде натхнення, пишіть і тексти посилайте. Да? Це називається самозайнятість. Тобто функція мікро-малого бізнесу, фізичної особи підприємства – це дати можливість людині не стояти з протягнутою рукою до держави, а заробити на себе, реалізувати себе, запропонувати послугу, яку не може дати великий бізнес. І пішло-поїхало. Тобто, коли ми говоримо з цієї точки зору, то тут не питання економічне. У нас, у цьому законопроекту, ми, в принципі, підтримуємо, розуміємо, що треба переходити. Бо європейці цілком правильно кажуть, ми вам даємо гроші, а ви даєте бізнес у своєму пільгу. Ми розуміємо, що складно, тому ми вам даємо гроші. Але ж тоді є питання соціальної справедливості. Якщо нам важко, то важко всім. Ну і плюс, давайте так говорити чесно і бути об'єктивним, багато хто використовував ці довідсотковий варіант, як є такі так звані зарплатні ФОПи. Нікуди вони не ділися, і на превеликий жаль вони є. Тому наша позиція така, що ми підтримуємо цей законопроект 8401. Але, ми виступаємо категорично проти, і от як у нас 7 червня буде велике таке зібрання, а там буде Данило Гетьман, це голова комітету, буде Олена Шуляк, лідер партії, буде Сергій Марченко, міністр фінансів, де ми будемо говорити, що ми підтримуємо, що треба. Але при цьому треба виключити ті позиції, де повертаються перевірки. Тому що в умовах війни недосконалої системи це є таке, знаєте, середовище для можливих корупційних моментів, кошмарення бізнесу, і пішло-поїхало. Тобто так, платити треба. Але коли ми говоримо, що ми знову є можливість перевірки, ну, тут є дуже велике питання і є дуже великі сумніви. Давайте тоді... Ну, добре, що МВФ перевірок не вимагає, я так розумію. Вам так здається. Я колишній чиновник, можу вам сказати, що урядовці, там, отакі опитувальники, і МВФ дуже чітко слідкує, і були скандали, коли трошки не туди показали, і це коштувало кар'єри тодішньому представнику Міжнародного валютного фонду в Україні, і була кримінальна відповідальність заступника голови НБУ. Він, по-моєму, навіть сидів, так що це не все так легко, не все так просто. Пане Михайле, редактори просять рухатися далі, але хочу одне запитання коротенько. Стосовно цін, після відновлення, повернення цих податків, чи варто очікувати здорожчання? До прикладу, пального чи будь-чого іншого? По пальному там інша ситуація. Там зараз йде дискусія, ПДВ збільшити чи акциз підняти. Тобто збільшення буде в будь-якому разі? Ну, поки що воно ж не прийнято. Поки йдуть дискусії. Розумієте? Я от був у Полтаві у вівторок, і там один із великих поставників, він до нас звертався, ми допомагали, кажу, як ви бачите? Він каже, в принципі, насичення ринку прийшло. Зараз, пам'ятаєте, коли рік назад були там черги на заправиці, такого нема. Більше того, ціни, в принципі, десь стабілізувалися. І навіть знижуються. І тут є можливість трошки, тому що це горілка і цигарки, і якраз пальне – це ті три групи підакцизних товарів, де заробляють всі держави. Ми в цьому не виключені. Добре. Що ж, тоді ще до однієї важливої теми. Народні депутати таки змогли ухвалити зміни до законодавства, які дозволять Національному банку України націоналізувати фінустанови, що належать підсанкційним особам в умовах воєнного стану. Навіть якщо ці установи є системно важливими і не визнані неплатоспроможними. Насамперед, мова про колишній Альфа-банк України, а нині Сенс-банк, який і досі належить російським олігархам Михайлу Фрідману та Петру Авену. Нагадаємо, це була друга спроба ухвалити цей закон. Перше голосування в цілому нардепи провалили.
Так, є. А чого провалили? А от чого провалили, пане Михайле? Якщо зірки запалюють, значить це комусь потрібно. Так. Так? Є така стара поетична вислів радянських часів. Знаєте, історія з Альфа-банком, я б його назвав би не власне тільки питання банку, а російських олігархів. Які. Тобто це політичне питання? Складніше. Політично-економічне. Ще складніше. Це питання таких, знаєте, економічно-політично-людських відносин. Хто такий Фрідман? Ну, вважається, що він один з гаманців. Олександре, Фрідман, як кажуть у Львові, правдивий галичанин. Він із давньої галицької єврейської родини. Сам він народився в Дрогобичі. Виріс у Львові. В Росії є два таких, ну, живих на сьогоднішній день відомих публічних людей, вихідці зі Львова. Це Григорій Явлінський, який вчився, народився, вчився у Львові. Але він про це, бачите, це для так. вас відкриття. Да, для мене це справді відкриття. А от мій колега, президент Львівської палати, Автанас Дмитро, розповідав, що коли він вчився в лісотехнічній академії, то мама Григорія Явлінського була на кафедрі органічної хімії, доцент, кандидат наук, викладала в нього. То так він і закінчив університет? Він закінчував вже в Москві. Ага. А Фрідман закінчував у Львові, потім поїхав робити. Він галичанин. І він ніколи від цього не відрікався. Тут є але. Повинно бути але. Послухайте. І постійно був дуже популярний до війни у Львові. Приїздив, зустрічався, були програми. Злі язики кажуть, що Андрій Іванович Садовий, звичайно, він про це зараз ніколи не скаже, що навіть чуть не був готовий дати йому почесного громадянина Львова. Більше того, пам'ятаєте, Jazz Fest. Угу. Хто його робив? Ну, він так, власне, називався Альфа Джаз Фест. Альфа Фрідман, з одної сторони, з усього світу збирав кращих джазистів. З іншої сторони, круту московську тусовку, яка приватними літаками забивала Львівський аеропорт. Ресторани, готелі, магазини. Звичайно, Андрій Іванович, як любий мер міста, його обнімав і цілував, бо це гроші, які йшли в бюджет. І коли в 14-му році я перший раз приїхав на цей фестиваль, мені було цікаво, і 15-му, і він йшов до 19-го року, до ковіда, коли зупинили, по-моєму, останній раз 20-му вони провели, йому ж тоді вже задавали питання, що Андрій Іванович, як же так? Олігарх, путінець, там іде війна, а тут він привозить. Ну, на що, Огнечка? Ну, це ж культура, це ж вихідець із Львова, він же підтримує, да? От ви кажете, проблема. Проблема, з одної сторони, патріотизм, з другої сторони, гроші. Так, як говорили за Кличка, так? От теж такий момент. З одної сторони, президент дав командам, губернаторам, главам міської адміністрації забезпечити населення сховищами. Вони зібрали глав районів, дали команду. Ті приїхали в район, зібрали начальників ЖЕКів, керівників підприємств, дали команду. Всі дружно відзвітували, все готово. Так? Так. Хто готово, що готово, хтось зробив, хтось не зробив, хтось ремонт зробив, а хтось вкрав гроші, виділені на ремонт. Ми ж розуміємо українську реальність. От тепер я розумію, Кличко що, чим користується? Це влада винна військова. А Шуляк йому відповідь, як представник влади, каже, так ви гроші виділяєте на будівництво моста, парк Наталка, чи ви гроші виділяєте на ремонт цих сховищ? Розумієте? От ви кажете, політика, людське життя і економіка. От так і з Фрідманом вийшло. З одної сторони, він начебто гаманець Путіна, клятий за путінець, з іншої сторони, галичанин, який ніколи не відмовлявся і інвестував в Україну. Ну, слухайте, ну, але ж, поправте мене, якщо я не права, але ж якоїсь такої чіткої заяви від нього, що він проти Путіна, він галичанин, він за Україну, ну, не було ж. Ну, тобто, не було такого, що я вивожу весь свій капітал з території Російської Федерації і вкладаюся в Україну. Такого ж теж не було. От скажіть мені, Ані Лорак заявляла, що вона за Україну? Ні. Але ж що на дроні, який летів в Москву, з'явився фонд Ані Лорак? Ну, це тролінг вищого рівня. Російські ЗМІ заявляють, що це все в фотошопі, вони не знають, чому так сталося. Ані Лорак ми не любимо. Але ми не любимо Ані Лорак, вона запроданка. Але коли ми повертаємося до Сенсбанка, в дійсності, знаєте, чого воно так непросто йшло? Ну, різне ходить інформація. Багато дуже людей не можуть публічно висловити те, що вони роблять. Ми, наприклад, пред'являли претензії Болгарії, що вона
вона не активно підтримує, вона ніде не кричить, і як Борис Джонсон не розказує everybody всім, да, і я вас всіх люблю. Але виявилося, що поставили найбільше серед країн наших союзників чорноморських паливно-мастильних матеріалів, снарядів, зброї. Да? При цьому вони робили все це тихо. Багато речей робиться тихо чи не тихо. Перше, я не хочу виправдати Фрідмана, я до нього не маю ніякого відношення. Для мене це, як зараз люблять казати, цікавий кейс, як повертає війна свою ситуацію. По великому рахунку, він би міг закрити, вивезти активи, продати, пішло-поїхало. Тобто вони, я думаю, він як розумний галицький єврей дивиться вже в майбутнє. Він хоче зберегти банк, бо розуміє, що в Росії нічого попереду хорошого немає. Що оце міжнародний зашморг, який є, в тому числі економічний, він не ослабне. В тому числі будуть і проблеми з бізнесом, проблеми фінансової системи. І десь, мабуть, він би хотів би цей банк лишити як можливість робити бізнес далі. То, що його націоналізували... Ще не націоналізували. Ну, перший крок зробив. Угу. Ви правильно, це теж гарна ремарка. Ми вже пройшли цю історію з Приватбанком. Коломойський на протязі доброго 10 років кошмарив і шантажував владу, яка там була, починаючи із часів Ющенка, Януковича, це в нього була, і при Порошенку, це в нього була така, знаєте, як рятувальний круг такий, типу, ви мене, не дай Бог, зачепите, я завтра приват закрию, і 20 мільйонів вкладників будуть стояти біля офісу президента і під Кабміном. Так? Він цим шантажував. Так. Давайте надавати речі своїм іменам. Треба віддати належне тодішній владній команді, вони це зробили, вони націоналізували, були скандали, були крики, але нічого не розорилося, нічого не впало, банк працює далі. Я думаю, що буде і працювати цей банк. Але це коштувало державі певних грошей. Нам всім. Нам всім, так. Нам всім. Але якби цього не зробили, все могло би бути набагато гірше. Пане Михайле, ще б говорили і говорили, і в тому числі і про Сенс Банк, колишній Альфа-Банк, але, на жаль, мусимо завершувати нашу з вами ефірну годину. Дякую вам завжди, дякую, що приходите до нас на ефір, завжди цікаво вести з вами розмову. Нагадаю, що з нами протягом цієї години був Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України. Спасибі.